зміни на краще. Якщо говорити про те, що ми повинні об'єднати фракції в обласній раді, це вже сьогодні ми почали цей процес. Тобто ми вже спілкуємося з депутатами іншими політичних сил. Крім того, ми отримали чітке доручення на раді, яка відбулася також в Києві, де повинні після того, як закінчиться процес об'єднаючих центрів, почати на місцях об'єднати фракції обласні, районні і міські. І таким чином зрозуміло, що ми повинні бути одною командою. Тобто зрозуміло, що у нас в Чернівецькій області дещо ситуація інакша, ви це розумієте, знаєте, тому що і за те, що в Чернівецькій області перше місце по Україні займають депутати Тушки, які зрадили, це бо найбільше є такі в Чернівецькій області, то фракції реально не під контролем нам. Якщо діяти згідно чинного законодавства, влада мала би дати нам можливість це зробити, тому що ми подали відповідні документи, щоб залишити за нами фракцію обласну, міську, але на превеликий жаль, це зрозуміло, що влада поки що нам не дає це можливість зробити. Тому питання об'єднаючої фракції ми ще в процесі обговорення. Яким чином це будемо провести, скажімо, на сьогоднішній день ще є питання. Там, де в тих районах, де є така можливість, фракції рахуються за нами, за Батьківщину, за фронту змін і за іншими політичними силами, які входять до нашого об'єднання, там нам буде значно проще. Будемо об'єднати і там питання буде вирішено. В обласну і міську міста Чернівців буде складніше. А разом. Дві фракції Батьківщини не може бути в міській раді, наприклад? Щоб... Ну, зрозуміло, що ми питалися робити різні шляхи, питалися робити так, щоб забрати бренд нашу Батьківщину за собою, але так, як я сказав, практично нам не вдається це зробити, тому що реально влада сьогодні зловживає і використовує на свій користь оцей момент.